клас, мені подобається. Із захватом і прагненням до нових знань. Альона навчається у другому класі. Ділиться, на відкриття цифрового освітнього центру чекала з нетерпінням, бо... Ну, тут можна поробити домашку, ну, почитати книжки. І що тобі ще подобається? Ну, друзі і ігри. У захваті від центру і батько дівчинки Андрій. Впевнений, такий підхід до навчання вкрай важливий, особливо під час війни. Ми вражені просто. Дитина одразу сіла за комп'ютер, одразу почала щось грати. Мені подобається, що тут діти різного віку, що у них різні інтереси, та вони всі збираються разом, можуть знайомитися, поділитися якимись враженнями, якимись знаннями. У центрі є й сертифіковане укриття, тому діти під час тривоги відчувають себе у безпеці, ділиться Карина. Ми можемо відчувати себе в безпеці під час тривоги, тому що дуже добре зробили укриття, ми всі сподіваємося, що воно витримає, та ми останемося живі. В освітньому центрі є все необхідне – комп'ютери, інтернет, генератори, а ще автоматичні двері та пандуси. Для школярів проводять і різні форми навчання – ігри, тренінги, квести. Я підготував декілька пазлів, складаємо їх. Буде видно фразу і проговорюємо її. Працюємо. Усе, аби діти навчалися і будували світле майбутнє України, кажуть т'ютори центру. Всесвітньо відома гра-стратегія «Майнкрафт». Тобто діти, які виявлять бажання працювати в цьому напрямку, будуть не тільки грати в цю гру, але й конструювати її, писати якісь додатки, писати програми. Центр з'явився завдяки міжнародним благодійним фондам «Saved» та «ЮНІСЕФ». Ще з початку Великої війни вони активно допомагають українській малечі, сприяють створенню безпечних, якісних і сучасних умов розвитку та навчання. Будь-яка дитина учнівського віку може отримати освітні послуги, навіть якщо вона не навчається в цьому освітньому закладі, які можуть звернутися до цього центру і отримати доступ до інтернету, скористуватися комп'ютерною технікою, книгами, підручниками, отримати кваліфіковану допомогу від т'юторів. Кожна дитина отримає тут доступ до якісної, безпечної освіти. Велика вдячність ЮНІСЕФ, SafeID за те, що такі проєкти впроваджуються для нашого підростаючого покоління, незважаючи на військовий стан в Україні. На Дніпропетровщині відкриють 6 таких центрів. Від сьогодні, 24 жовтня, один із них розпочав роботу у Солоному, а з 28-го запрацюють у Павлограді, Новомосковську, Верхньодніпровську, Кам'янському та Слобожанському. Усе, аби діти були задоволені. Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».